Вона співає «Це моє місто лине», але у якому б куточку світу ти не знаходився, згадуєш саме про своє рідне. Відкриття року – етноукраїнський проєкт «Онука» нарешті завітав і до Дніпропетровська зі своєю першою дебютною платівкою. Тільки ледачий або, скоріш, глухий ще не встиг почути стильні експериментальні композиції цього нашумілого проєкту. Гурт «Онука» на чолі з Натою Жищенко, відомою багатьом меломанам ще з проєктів «Томата Джоуз» та «Кукла», нещодавно отримав статуетку «Юна», тобто виборов звання «Відкриття року» та всеукраїнське визнання. Назва гурту має свою історію. Любов до української етніки Наті прищепив її дідусь, відомий український майстер народних інструментів і музикант, який реставрував кобзу самого Тараса Шевченка, Олександр Шльонч. Він зробив мені першу мою сопілку, навчив на ній грати і, в принципі, став таким кумиром мого життя, людиною з великої літери, на яку я рівнялася в дитинстві і зараз. Ну, я хочу, щоб він був поряд зі мною навіть зараз, тому, можливо, ця назва – це те, що я можу залишити від нього, окрім безлічі вмінь, навичок музичних, а також навіть от такому нематеріальному закарбуванні літер. Яскравий симбіоз захоплення Наталою народними інструментами та бажання створювати щось дійсно якісне і прогресивне, виводячи українську музику на новий рівень. А ще, як скромно запевняє сама фронтвумен, щасливий збіг обставин. Такий секрет успіху «Онуки». Ну так вийшло, що до 15 років я займалася виключно українською музикою народною. Це були хори, оркестри, і співи, і танці, і це були такі безліч гастролей, суто в етнічній атмосфері. І, звісно, в 15 років, коли мені все це набридло, там юнацький максималізм, я сказала, що все це не цікаво, треба займатися чимось іншим. І почала із старшим братом разом займатися електронною музикою. Мене захопило діджейство, там щось таке сучасне, модне, молодіжне. Півтора роки тому я зрозуміла, що треба поєднати оці дві стихії, в яких я знаюся найкраще. Останній рік для гурту став насправді насиченим. Дебютний альбом посів перше місце в iTunes, випередивши за кількістю завантажень серед української аудиторії навіть «Океан Ельзи». Співпраця з американським лейблом Most Addictive Records, зйомки у популярних рекламах на телебаченні та ось уже 300 тисяч переглядів у YouTube на відеороботу Time. Але зіркова хвороба явно не історія «Онуки». Для музикантів це, перш за все, велика відповідальність. Велика кількість людей реально розуміє мою музику і сприймає, і вона їм подобається не тільки через те, що хтось сказав, що це зараз модно, дійсно на концертах люди підспівують, і це вища нагорода, це більше, ніж там задокументоване перше місце в iTunes і так далі. Плани наперед нести цю величезну відповідальність, тому що зробити перший успішний альбом – це одна справа, а притримати ту ж хвилю під час випуску другого альбому це справа, напевне, музиканти знають, більш складна, ніж просто вистрілити. Критики стосовно музичної складової на адресу проєкту майже немає. Уся країна, котрий місяць поспіль підспівує молодійним сопілці, бандурі і трембіті в електронних аранжуваннях. А ось скептикам, що обожнюють розмірковувати, хто з артистів уже комерція, а хто ще андеграунд, Ната відказує так. Мені здається, що від участі в рекламі творчість і меседж від цього не змінюється. Він лише має канал особливої передачі для більшої кількості людей. І якби там не проекти в деяких вище сказаних і згаданих рекламах, то, наприклад, в якому-небудь містечку там Бориспільської області ніхто б не почув трек «Місто» і не прийшов на концерт, і не дізнався б про такий проект «Онука». Якщо до цього був такий чіткий поділ на попсу комерційну та андерграундну нормальну музику, чи ту, яку можна слухати, то зараз все це настільки змінюється і стираються ці грані. І я дуже сподіваюся на те, що в скорому часі техкомерційне не буде мати негативного відтінку. У Дніпропетровську на великому сольнику «Онука» виступила розширеним складом. Власне, Ната Жищенко – барабанщиця, клавішниця, бандурист і три духовики. Послухати стильні самобутні треки Валерія прагнула вже давно. Квиток придбала одразу ж, не роздумуючи. Ну, я думаю, ці етномотиви, сапілка, кобза, яку вона приміняє в своїй музиці, це достатньо оригінально і дуже відрізняє именно украинский мотив в этой электронной современной музыке. И, насколько мне известно, достаточно успешно и за границей. И именно это привлекает иностранного слушателя в этничность ее музыки. Это соответствует ожиданиям. Это то, что крутили по радио. То есть натурально это звучит.
гостей заходу є й такі, що почули про онуку лише декілька днів тому. На самом деле, я просто недавно вернулась в Украину, и оказалось, что вот сейчас здесь очень популярна онука, поэтому решили пойти с друзьями. Вы знаете, ну, я в этом году была в Индии, и там был очень такой замечательный артист из Германии, Рико Лук. И у него был похожий стиль музыки в том плане, что он тоже миксовал, наигрывал какие-то вот такие вот напевы на каких-то инструментах, на гитаре, либо создавал их своим голосом, а потом миксовал и еще пел. То есть вот что-то вот наподобие мне очень напомнило. Я считаю, что онука может представлять нашу страну на европейской сцене. Отже, пам'ятати власне коріння, ба більше, культивувати його на європейському рівні, доводячи, що українська музика може та повинна бути якісною та смачною. Ось про це онука. І у цій відповідальній справі вона Прометей. Oh,